Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. Студія для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій. Руки геть від мороза, спорткомплекс для спорту. Я хочу займатися спортом. З такими гаслами вийшли вихованці тренера з плавання В'ячеслава Мороза, які займаються на базі спорткомплексу «Зоря». Батьки спортсменів і їх наставник запевняють, керівництво спортивного комбінату та його власник, державне підприємство «Зоря» Проект навмисно не дають дітям займатися плаванням. Чомусь буквально позавчора мені стали забороняти відвідувати зали та футбольні поля, аргументуючи, сплачуйте через касу і будете займатись. Я бачу це з іншого боку. Ми завжди, якщо це стосується спортивної секції, у мене є групи, вони у списках школи, і ми сплачуємо. Але зараз ходимо до басейну «Водолій», сплачуємо там абонемент. А тут безкоштовно. А от сьогодні нам заборонили. Через аварійний стан басейну регулярні заняття з плавання скасовані. З 2014 року діти займаються лише тоді, коли він відкритий для відвідувачів. Коли доступу до води немає, тренер В'ячеслав Мороз займається спортивною підготовкою дітей в інших приміщеннях – тренажерному або гімнастичному залах. Тепер, запевняє, і цього робити не дають. Барський Віталій Валерійович дав наказ черговим не давати Морозу ключ. І що я? Ну, виходить, в такій ситуації я займаюся на траві. Сьогодні басейн «Зорі» закритий для відвідувачів. Діти тренуються, а відтак і сплачують за цю можливість іншому спортивному закладу. В'ячеслав Мороз впевнений, дітям не дають доступ до води саме через його критичні висловлювання. Я знаю, якщо хочете, зверніться до нього з проханням, пройдіть до басейну. Він налитий, підігрівається, функціонує. Просіть його відзняти. Так це чи ні? Тобто навіщо він зараз працює? Директор спортивного комбінату Віталій Барський у відповідь радить розділити особистий конфлікт з тренером та можливість дітей займатися плаванням. Претензії до Мороза ніяк не пов'язані з тим, що басейн сьогодні небезпечний для відвідувачів. Чоловік вирішив укриватися дітьми. Людина сьогодні вирішила прикриватися дітьми. Ось папка його порушень щоденно з 22 лютого. Людина не ходить на роботу. І тут дуже багато заяв. Він ображає людей. Було зібрання колективу. Нас 85 чоловік. 79 проголосували за те, щоб Мороза звільнити зі спортивного комбінату. Віталій Барський басейн показав. Він дійсно наповнений водою. Якщо ми спустимо воду і він стоятиме без води, він розсохнеться. Представник батьківського комітету плавців Володимир Нач говорить, конфлікту немає, є неналежне ставлення до спорту. Просто цілеспрямовано з цієї будівлі виживають спортсменів і все, що з ними пов'язане. В 2008 році була постанова Кабінету міністрів, що державні підприємства не мають права утримувати на своєму балансі ДЮСШ. І тільки зараз, в 2018 році, чомусь завод «Зоря» вирішив втілити це у життя. Тому що ми, батьки, переживаємо за спорт. Що відбуватиметься в цій будівлі і як тренуватимуться наші діти? А в цій будівлі відбувається наступне. Спорткомбінат побудований у 1972 році. Жодного разу тут не було капітального ремонту. Хлоровані пари води, агресивне середовище, як і постійна вологість, перекриття душових, дах та сама чаша басейну в аварійному стані. Директор соціальних питань заводу Артур Паша говорить, дітям ніхто не забороняє займатися спортом, але ж не тоді, коли на голову може впасти каміння. З 2014 року в спорткомплексі почали ремонтні роботи. Тоді звернули увагу, що чаша інтенсивно протікає. Технічні служби, які існують на заводі, вони контролюють цей процес. В якийсь момент відбулось надмірне протікання. Процес інтенсивний. Що може там відбутись? Може вирвати шматок, і людей змиє наружу. До кінця поточного року має відбутись експертиза, яка виявить динаміку руйнувань чаші та куполу басейну. Вже тоді рахуватимуть, скільки грошей треба на ремонт. До цього часу в басейн відвідувачів не пускатимуть. Це агресивне середовище, яке приводить до руйнування несучих конструкцій в цілому та конструкцій внутрішньої частини басейну в тому числі. Яка причина того, що басейн сьогодні закритий? Відбулось відшарування пано мозаїчного від стіни. І два тижні тому відбулось руйнування частини кафелю в басейн. Благо, там нікого не було. От внимательно смотрите, от у нас, якщо ви посмотрите на верх потолка, прямо на решетки, великі куски бетону і металу. Якщо цей метал упаде на голову, я думаю, буде дуже летальний ісход. З цього ми поки вимушені
поки це не уберемо, не відкривати басейн. Впевнені у бездіяльності керівництва заводу, батьки зібрали підписи, аби передати спорткомплекс до комунальної власності міста. Колектив заводу погодився на передачу, але тільки будівлі з басейном. Місто, якщо забиратиме, то весь комплекс із супутньою інфраструктурою. Як тільки буде... Щойно була позиція заводу, що вони комплексно готові все нам віддати. Ми вже за бюджетні гроші будемо витрачати певний ресурс. Ми зробимо оцінку, наскільки треба додаткові кошти і чи може нам це дозволити бюджет. Поки не буде висновків експертизи, хто б не був замовником, завод чи місто, басейн не працюватиме. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.